Контрабанда на кордоні з Молдовою вийшла на новий рівень. На дні Кучерганського лиману прикордонники знайшли таку собі міні-субмарину. Зверна конструкція на перший погляд нагадує сейф. Однак за технологією виявилось трохи складнішою. Вона має герметичні відсіки, обладнана балонами зі стислим повітрям для кращої плавучості, а на борту вартові кордонів знайшли мішки з піском для кращого занурення під воду. Виловили субмарину під час тралення лиману, який з'єднує українські та молдавські береги. Вочевидь, контрабандисти випробовували своє ноу-хау перед запуском регулярних рейсів через кордон.